Бронзового Марка Бернеса знайшли. Його помітили на околиці Ніжина місцеві мешканці, коли поверталися з дачі. Зателефонували в поліцію. Пам'ятник лежав в яру, закиданий сміттям. Зловмисники встигли пошкодити постамент. Відбили Бернесу руку, гітару та шматок плаща. Поруч із скульптурою поліцейські знайшли і кувалду. Руків'я 49 сантиметрів. Ударний момент 17. Таким невеликим знаряддям, можливо, і пошкодили пам'ятник. Однак поліцейські нарікають, прикріплений Бернес був ненадійно, злочинці зняли його з легкістю. Та чомусь цей пам'ятник був нічий. Його не було на балансі жодного комунального підприємства. На місці знахідки ще працюють слідчі, сподіваються взяти відбитки пальців. На місці події працює слідча оперативна група та тривають слідчі дії. Пам'ятник буде вилучено до Ніжинського відділу для подальшого дослідження. Тим часом чиновники таки обіцяють відремонтувати бронзового Бернеса та шукають архітектора, який би взявся за роботу. Щоправда, ще не знають, скільки доведеться за це сплатити. Буде запрошений архітектор даної скульптури і буде робота по відновленню. Для початку треба обстежити його, що там було пошкоджено, що знищено і що потрібно для того, щоб його відновити. Експерти оцінили бронзову скульптуру Бернеса в 50 тисяч гривень за цінами чорного ринку. Однак містяни переконують, що його вартість значно більша. Пам'ятник їм дістався в подарунок від народного депутата.